Дорогі друзі, в нас є така можливість щотижня отримувати газету «Чорноморські новини». Ви якраз із того покоління, яке вже звикло, яке звикло читати газети, так? Ми всі передплачували, ми дивилися їх. І останнім часом електронні засоби масової інформації, вони замінили на газети. Але все одно дуже приємно газету тримати в руках. «Чорноморські новини», які ви зараз тримаєте в руках, ця газета виходить 106 років підряд. Вже 107 рік ми виходимо. Перші номери вийшли французькою мовою, тому що вона виходила в 1917 році, перший номер, за часів Антанти. І з 25-го року газета виходить українською мовою. Уявіть собі, весь Радянський Союз. Це була улюблена газета в Одеській області, всі колгоспники її виписували. І досі, коли почалась незалежність України, колектив редакції взяв газету в свої руки, і ми перестали бути комуністичною партійною газетою в 90-му році, а стали такою проукраїнською газетою, яка розповідає про культуру, про науку, про сучасність, про історію, про політику і багато інших цікавих речей. Ось тут афоризм. Щоразу в газеті є афоризм якийсь важливий. У цьому номері за 7 грудня я гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Як би важко нам не було, але точно соромно не буде. Точно не буде соромно. Валерій Калужний. І є десяток свіжих статей. Перша стаття про політику, про те, як, ви знаєте, відбулася провокація на кордоні, коли колишнього президента не випустили. Це наш політичний оглядач, свої роздуми на цю тему. Звернення президента, розповідь про волонтерку Віру Буяковську, розповідь про рослини, інвазійні рослини, які змінюють природу і заважають нам жити. Розповідь всередині про культуру, про мовну поведінку, про історію формування Збройних сил України. Тобто в газеті є що почитати. Я вам бажаю приємного читання. І на наступному тижні принесу нашу улюблену газету знову. Чекайте. Дякую всім вам.